Ефір телеканалу АТR продовжує випуск новин «Заман». Сьогодні 2 листопада, це 979-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Сьогодні у випуску. Не правосуддя, а театр абсурду. Росія фактично запустила конвеєр репресій, розправ над українськими журналістами. Ялтинським рибалкам закидають браконьєрство. Браконьерство! Хотите браконьеров ловите? Усі прагне звільнення Сенцова. Спектакль является частью кампании по освобождению Сенцова. Припинити переслідування українських журналістів вимагали під стінами російського посольства у Києві. Активісти називали російське правосуддя театром абсурду і показали, чим шиті всі кримінальні справи проти ЗМІ. Сюжет готується до ефіру. Один з так званих свідків у справі Чийгоза назвався позаштатним радником глави Криму, написав у Твіттер адвокат Ніколай Полозов. Свідок Віктор Муравйов написав в графі «Місце роботи» позаштатний радник виконуючого обов'язки голови Республіки Крим. У Верховному суді окупованого Криму проходить 34-те засідання у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Окупаційна прокуратура звинувачує його в організації мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Кримський журналіст Микола Семена став лауреатом премії за свободу слова Національної спілки журналістів України. Навесні в окупованому Криму пройшли масові обшуки, в тому числі у незалежних журналістів. Щодо автора Радіо Свобода Миколи Семени порушили кримінальну справу. Його підозрюють в закликах до порушення територіальної цілісності Росії. Йому заборонили виїжджати за межі Криму. МЗС України закликало припинити тиск на журналіста, а Міжнародна і Європейська федерація журналістів вимагають випустити Семену на лікування до Києва. Але Кримське управління ФСБ Росії тримає журналіста на півострові. У Феодосії хочуть побудувати церкву на місці хан Джамі. Голова ЦВК Курултаю та кримсько-татарський активіст Заїр Смедляєв переконаний, що це роблять навмисно, аби спровокувати міжнаціональні конфлікти в окупованому Криму. Ця старовинна мечеть має велике значення для кримських татар. Там есть некоторые останки строения, да, и там планировалось провести и раскопки, и реконструкции, все. И был план финансирования. В план финансирования этот объект был включен. А сегодня просто хотят, назло крымским татарам, как это делают, построить там церковь. Я думаю, в Феодосии очень много мест, где можно построить церковь, но задача же в другом, именно на месте, значимом для крымских татар поставить. Прокремлівські кримські татари продовжують дякувати Путіну. Президент так званого товариства кримських татар Ескандер Білялов взяв участь у засіданні Ради з питань міжнаціональних відносин при президенті Росії. Там Білялов дякував російському керманичу за покращене життя. Будущее крымских татар только в России. Впервые за долгое время чаяния народа были услышаны, и уже на уровне государства принимаются очень значимые для народа решения. Еще раз, Владимир Владимирович, хочу выразить вам глубокую признательность за указ о реабилитации репрессированных народов Крыма. Голова Меджлісу Рифат Чубаров прокоментував у Фейсбуці доповідь Білялова. Очільник представницького органу написав: «Але ж настане час, коли таким, як Ескандер, доведеться подивитися в очі кожному, хто сьогодні кинутий окупантами за грати, відповісти на запитання рідних і близьких, насильно викрадених і вбитих». Сюжет про акцію підтримки під стінами російського посольства готовий до ефіру. Кримська журналістка Анна Андрієвська переїхала до Києва в травні 14-го. З грудня того ж року не може поїхати додому. Окупаційна влада порушила проти неї кримінальну справу через статтю в Центрі журналістських розслідувань «Волонтери батальйону Крим». Я говорю о том, что Крым является частью Украины и что Крым необходимо вернуть под контроль Украины. Именно эту формулировку в российском законодательстве признали сепаратистской в России, и сегодня мне угрожает 5 лет лишения свободы. У такій же ситуації опинився і головний редактор інформагентства Black Sea News Андрій Клименко. Йому теж загрожує ув'язнення, тому він був змушений виїхати на материк.
Журналіст Микола Семена продовжував працювати на півострові. У квітні цього року проти нього порушили кримінальну справу за статтею «Сепаратизм». В його будинку провели обшук. Сам журналіст перебуває на підписці про невиїзд. Журналіст Укрінформу Роман Сущенко поїхав в Москву провідати родичів. Там його заарештували і оголосили українським диверсантом. Росія фактично запустила конвеєр репресій, розправ над українськими журналістами. І під час сьогоднішньої акції театру абсурду ми показали той театр абсурду, який відбувається по відношенню до наших співвітчизників в Росії і в окупованому нею Криму. Про те, як виглядає цей конвеєр, активісти показали журналістам. Замість правосуддя – театр абсурду. Я сверлю 103-ю дырку. Мне еще полдня пахать. Замість фактів – білі нітки. Оно выглядит как белые нитки, но на самом деле это очень существенная и профессиональная работа. Українським журналістам потрібна підтримка української держави, впевнені пікетники. Їхні імена мають звучати в українському суспільстві, їхні імена мають звучати на міжнародній арені, їхні імена мають звучати на перемовинах під час нормандського формату. Учасники пікету зажадали звільнити затриманих українських журналістів і припинити їх кримінальне переслідування. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Військові споруди, побудовані в Криму за останнє століття, знову використовуватимуться Росією. Країна-агресор ремонтує старі військові об'єкти і активно будує нові. Агентство Reuters провело власне розслідування на окупованому півострові. За даними журналістів, в Криму діють 18 військових об'єктів. Росія перетворила в повноцінну військову базу бункер в Севастополі, аеродром Бельбек та аеродром в Джанкої. А ще будується база на 1000 військових у Перевальному. У 40 кілометрах від материкової України розмістили близько десятка літаків і велику кількість військової техніки. Міністерство оборони Росії не коментує концентрацію збройних сил на окупованому півострові. Ялтинські рибалки посварилися із російськими прикордонниками. З 1 листопада в окупованій Ялті почала діяти заборона на вилов риби в акваторії морського порту. Підвладні Кремлю прикордонники влаштували рейд з метою перевірки дотримання цієї заборони. Однак місцеві рибалки зустріли перевіряючих неприязно. Ялтинці обурилися тим, що заборона на вилов риби діє лише в Ялті, в той час як в Севастополі, Балаклаві, Керчі, за їхніми словами, ловити рибу можна. Почему к нам предвзятость такая? Всех местах можно, на Кавказе можно, в Крыму можно, в одной Ялте нельзя, в Турции, в Румынии, в Болгарии, везде можно. Только вот в Ялте нельзя. Браконьеров-то хотите браконьеров ловите. Вы являетесь браконьером. Почему я браконьер? Да я здесь родился. Я с 3 лет здесь выйти поймать. Небезпечний видобуток піску з Чувашівського хвостосховища триває. Цей пісок небезпечний для життя. В ньому багато миш'яку, фосфору і ванадію. Мешканці найближчого селища Героївка вважають, що цей видобуток призведе до масштабної екологічної катастрофи. Адже при прориві греблі ці відходи потраплять у море. Карчанин звинувачує у смерті своєї матері недбалість місцевих медиків і Міністерство охорони здоров'я окупованого півострова. В результаті падіння похила жінка вдарилася головою. Швидка привезла її в лікарню, але обстеження їй не зробили. В Керчі немає ані апарату МРТ, ані фахівців. Ввезти до Сімферополя лікарі відмовилися. В результаті жінка загинула. Після цього карчанин звернувся до окупаційного слідчого комітету, але там не побачили жодних порушень закону. Преступная халатность, повлекшая смерть человека, в данном случае моей мамы, в том, что МРТ сломан и не ремонтируется. И преступная халатность главврача, что он не пишет заявление вовремя, сразу, и не требовал отремонтировать МРТ. Это его преступная халатность. Преступная халатность, что нету на 15 сентября нейрохирурга в больнице. Это тоже преступная халатность. Это преступная халатность министра здравоохранения Крыма. А наш следователь пишет, они ни в чем не виноваты. Ну вот так. У Москві опечатали офіс представництва Amnesty International. Співробітники міжнародної організації кажуть, що не отримували жодних попереджень. В офісі замінили замки і виключили сигналізацію.
За телефонами, вказаними на печатці, ніхто не відповідає. В Amnesty International не знають, з чим це пов'язано. Організація 20 років справно сплачує оренду приміщення. Pussy Riot зіграли виставу в Києві. В рамках кампанії зі звільнення Сенцова і Кольченка учасниця гурту Марія Льохіна хоче привезти спектакль про політв'язнів до української столиці. Проект створений Білоруським вільним театром. Вистава «Burning Doors» розповідає історії 3 людей мистецтва, що опинилися за ґратами – кінорежисера Олега Сенцова, активістки Марії Льохіної та художника Петра Павленського. У роботі над виставою брала участь українська група «Бумбокс». Мы его играли в Великобритании, в Италии, будем играть в Австралии. Очень надеюсь, что мы будем играть его в Украине. Этот спектакль, он о противостоянии художников и власти, рассказанный через 3 истории. Вот мою, Пети Павленского и Олега Сенцова. Соответственно, этот спектакль является частью кампании по освобождению Сенцова, а также, в принципе, по распространению информации по этому делу. Джамала вийде заміж 29 жовтня наступного року. Співачка опублікувала в соціальних мережах фотографію з обручкою та підписала її словами «Я сказала так». Її наречений Саїдбекір Сулейманов. Наразі молодята не розповідають подробиці весілля. 2 тижні тому Джамала розказала про свого нареченого ведучій Катерині Осадчій. З Бекіром ми дуже давно знайомі, насправді, а познайомились на кримськотатарській вечірці. Це точно була якась кримськотатарська двіжуха. Ми просто танцювали, їли плов. Він мені сподобався одразу. Більше скажу, саме він сприяв тому, щоб я взяла участь в Євробаченні. Я сказала, ні, не за що, я не піду, ніколи, все. А він мені просто розчерчив графік, де він сказав, так, ото плюси, ото мінуси, і все мені просто розклав. Я сказала, ну ладно. Днями Джамала записала нову пісню разом з етнохаус-гуртом Даха Браха. Композиція під назвою «Заманили» записана в 2 версіях – «Оріджинал» і «Морхорн». Сам запис відбувався ще у червні, за пару тижнів до конкурсу Євробачення, в якому Джамала перемогла. Наразі в мережі з'явилося відео з новою піснею зі студії звукозапису. До тебе я, може, краще стане. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск новин з Ельдаром Курцеїтовим та дізнавайтеся більше. Гарного тижня. Будьте за те.